почалась війна для вас? Коли ви зрозуміли, що тут небезпечно? Ну, для нас вона почалася ще в 2014 році, бо в нас тут було також гаряче, і саме цим ми почали займатися ще з 2014 року. Ага. У нас дуже багато було переселенців з церков, Маріуполь, Макіївка, оці міста Донецьк. Дуже багато було переселенців, дуже багато допомагали, нам привозили на область, ми потім розвозили вже по інших церквах, містах. Ну, потім це все налагодилося, ми почали знову жити мирним, скажімо так, життям. І як для тих, хто зараз живе там, так і для нас. Ну, десь там було, в Донецьку, ну, десь там. Для вас це було дуже далеко, да, Ну, відносно? десь там, да. Угу. Ну, якби, коли воно не отут не гупає, да, в тебе за забором або ще десь, то воно десь там. Перші міста, які там були вже окуповані, це були міста Луганської області, Донецької області. І в 2014 році наше місто Рубіжне, воно стало на рубежі. Бо Сєвєродонецьк тоді вже був окупований, в Кремені були наші Збройні сили України, і наше місто воно опинилося на рубежі. Угу. І для нас це було дуже викликом, що ми маємо робити, як ми маємо діяти в цих умовах. Я для себе ставив питання як для пастора, як пастор церкви, як батько, як чоловік, як громадянин. І це для мене також було таким викликом. Я пам'ятаю, що тоді ми зібрались з церквами нашого братства, баптистськими церквами, в Рубіжному нашому, і молились, просили Бога, щоб Він вказав нам, що нам діяти, як нам бути в цих обставинах. І наше перше служіння – це було допомога біженцям, які були в нашому місті. І так поступово ми почали наше гуманітарне служіння в нашому місті, а тоді поступово в області. І з 2014 року до 2017 року ми з гуманітарними місіями їздили вздовж лінії розмежування, тоді відвідували різні посілки, свідчили людям. Тоді не пішов фронт далі, да? Він зупинився в вашому місті? Він зупинився. Спочатку це було близько до Рубіжного, а тоді з 21 липня визволили Сєвєродонецьк та Лисичанськ, ворога відкинули десь до Первомайська, і ми більш-менш зажили спокійним життям. Ром, ти мені вже розказав трішки, що ти в 2014 році пішов служити просто тому, що це була твоя строкова служба? Ні, я був призваний по мобілізації. Тобто моя історія, що вчився на військовій кафедрі, отримав первинне офіцерське звання, а потім в 13 році, в грудні 13 року закінчив університет, і в 14-му прийшла повістка, і я з чистою совістю пішов служити в армії. Вже тоді почалася війна? Так. Тобто перша повістка мені прийшла тільки коли Збройні сили Російської Федерації зайшли в Крим, але тоді мене не взяли, і в серпні, коли я вже мав переїжджати на служіння в Дніпро, мої речі переїхали, квартира вже знайшлася, речі поїхали, мені прийшла повістка. Все, я тоді призвався в армію, і з 14-15 року 11 місяців був в зоні бойових дій. Тоді був командиром взводу механізованого. А ти тоді відслужив і закінчилося твоє служіння? Так, відслужив, одружився, прилікувався, і тоді держава раз в рік кликала на навчання резервістів. В принципі, було або раз в рік на місяць, або 2 рази в рік по 2 тижні. На асфальті можна було спати. Нет ні машин, ні людей. Ми прийняли таке рішення, що ми не будемо розлучатися разом, і коли нам гарно, і коли нам погано. Війна то продовжувалась, хоч вона називалась антитерористична операція. Я не здатний носити ці тягарі сам, чи будь-хто інший так само. Ну а що, їм сісти і посипати голову попілом? Життя має тривати. Дай Бог, щоб ми пережили цю війну, на якому етапі вона би не закінчилася, все одно, я думаю, зразу треба готуватися до 3-ї війни. Останній епізод «Як ви там» ми приїхали знімати на схід. До цього у попередніх випусках ви бачили міста, які знаходяться відносно далеко від фронту. І там знають про війну, але в кожному місті вона відчувається по-різному. Сьогодні ми на Донеччині.
Сюди руський мір намагався увірватися ще з 14-го року, тому тут добре знають, що таке війна. Але той самий руський мір не зміг тут закріпитися тільки завдяки мужності місцевого населення. Сьогодні ми побуваємо з вами у двох містах. Про Краматорськ у ЗМІ пишуть, що це передова для тих, хто живе у мирних містах, але глибокий тил для тих, хто захищає нас на нулі. Тут і справді діють свої правила. Абсолютно інші часові проміжки для комендантської години, а сирена вмикається вже тоді, коли пролунав вибух. В принципі, як у всьому регіоні. Попри жорстокі часи, місто все одно наповнене любов'ю і спокоєм. Прогулюючись по ньому, ти відчуваєш якесь внутрішнє натхнення. Але бачиш вибиті вікна і згадуєш, що все ж таки війна триває. Дружківка, у свою чергу, маленьке містечко під Краматорськом. Вже за 40 кілометрів звідси стоїть ворог і обстрілює ці міста. Поряд із цим, якщо подивитися навколо, тут прекрасна осінь, грають дітки і такі ж самі обстріляні будинки, дитячі садочки, повалені опори для світла. І це все не зупиняє життя. І паралельно з цим дає надію. Саме у такій темряві потрібно світло, яке несуть християни. Тут служіння виглядає зовсім інакше, ніж ми до цього звикли, і ми хочемо вам це показати. Я очікував, що тут буде страшно і відчуватиметься небезпека, хоча це не так. Можливо, це і допомагає місцевим служити так багато. Тож, як ви там, в Донеччині? Це мій брат. Ось такий він вже після операційної в лікарні. Він якраз був тут, коли... Так, він її бачив. Получається, хлопці поліцейські попросили їм, треба кудись було їхати, колодки їм замінити. І він ось так стояла. Це його друга будинок, вони виїхали в Німеччину, а він тут, у нього гаража немає, він сам на посілку там живе. І він тут лагодив автівки, тут ще декілька стояло автівок. І ця так стояла, і він її бачив, цю ракету, як вона летіла. Він каже, я думав, вона пройде, вона так швидко, а вона різко так і вниз. І слідом друга. І 2 штуки, і одна ось в будинок, в гараж, це гараж був, а там далі будинок. Цікаво, чому? Що вони тут? Чого? Не знаю, тут проживали 3 хлопці, тут 2 автівки стояло, бо вони горіли, коли я примчалася, бо скоро не їхала, а його син, племінник мій, його врятувало чудо. Він зазвичай приїздить і тут ставить машину так, і до нього. А це тут стояли ці 2 автівки, і він проїхав туди далі. І вийшов, і якраз також побачив і упав під той червоний забор. Впав туди, і його тим забором накрила. А цьому брату моєму оці ворота прилетіли в голову. Він каже, я побачив, хотів туди лягти, отак під той. Не встиг, його так аж перекинуло. Ці ворота в голову йому прилетіли, і він, у нього пахова артерія, 2 дирки тут, 1 на виліт, він дуже побитий весь був. І саме більше, що мене вразило, що ці хлопці, яким він лагодив машину, моєму племіннику він прибіг, давай йому, в них не аптечки, нічого в машині не було. Він ремня з нього витяг і затягли ногу, а потім тут хлопчик МЧСник, він тільки з зміни приїхав, і його трохи контузило також. І він, втрачаючи свідомість час від часу, накладав йому цього турнікета, але не розрізав ці шорти і наклав між цих 2 дирок. А племінник мене набрав і кричить, папа ранений. Ми це все чули, вискочила на вулицю, бачу, я тут по вулиці, туди вгору, це від лагуни, туди вгору живу недалеко. Побачила, і я бігом в машину сюди примчалась, тут все горіло, все так, провода валялися.
Прибігла з аптечкою, з турнікетами, з усім, почала оказувати. А племінник мені каже: представляєш, каже, вони сказали, брось, йому вже не допоможеш. Брось його і поїхали. І вони сіли в другу автівку і в'їхали в травматологію. А ми скору визиваємо, скора каже, ні, поки повітряна тривога, ми не приїдемо. Ну, якби таке, ну, Слава Богу, що ви тут дуже, поруч, чи що? так, дякувати хлопцям, опять-таки ж військовим, вони живуть поблизу мене, вони за мною слідом примчалися, і вони його напокривали в свою автівку, і ми врятували йому життя, і ногу врятували, слава Богу, живий. Ну, тут все палало, і то будинок сусідній згорів від цього всього. Воно в інтернеті є. І там, ну, тут на дві вулиці, сусідня дуже пострадала на той бік, Ну, да, криші в тут людей ракети. побито дуже сильно. Тут гаража майже нема, там все впало. Будинок там, ну, розлізся по швах весь. Да, це жах. Забора не було, це вони вже зашили. Тут все, тут був такий паркан 2 метри, кирпичний. Це всі кирпичі, це все улетіло туди людям по дахах, по цьому. Що вони тут, ніхто не знає, що вони тут хотіли. Будинок і гараж, 2 ракети. От ці X якісь там здоровезні просто. І вони летять як самоліт. Ми думали самоліт, а потім як гахнуло, то вже зрозуміли, що воно ракети. так. Я не скажу, що моє життя сильно змінилося там з 24 лютого. По останніх там 2-3 роки до знову такої великої повномасштабної війни моє служіння полягало суто служіння ветеранам, військовим і курсантам. Мгм, Тобто, і от всі ті, ну, мій військовий досвід після армії, я з ним, після моєї там першої війни, я з ним жив. І ми як сім'я, в принципі, ми як місію довго готувалися до війни. І, напевно, вже десь з грудня 21-го року машина моя там була розвернута в сторону Львова, повний бак бензину, 2 бронежилета в машині. Тобто я десь все спорядження, воно було готове. Тому для мене десь там умовно війна почалася 23 лютого, коли я все сказав дружині, все, Женька, я їду, треба встигнути доїхати до Львова, щоб там, ну, з числа перших повернутися в свою військову частину. І вже 24-го я приїхав в військову частину, 26 лютого ми виїхали на схід, і 27-го я вже був тут на сході. З 24-го вранці ми з чоловіком, у нас був такий невеличкий бізнес, виїзна торгівля. І ми в 4 ранку завжди збиралися на роботу. В цей день я не їхала з ним на роботу, він їхав один. І я вийшла його проважати, і це прильоти по нашому аеродрому. Це все почалось, він все одно поїхав на роботу. Я лишилася з пультом біля телевізора, телеку, і дивитися, як це все відбувається. І воно все починало так от, як такий, як лавіна, да, згори. Так все ближче, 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 дужче. І докотилося вже, в нас тут було, ну, дуже близько. Лиман, Святогірськ, воно все отак ось до річки. Ну, тут до Слов'янську їм взагалі було дуже близько, там десь кілометрів 18 від нас, виходить. В цей напрямок, коли Бахмут бомбили, в нас ось, якщо отак от навпростець, то це 24 кілометри, це недалеко. І просто коли ми їздили туди, в ці міста до війни. В мене є така трошки освіта Асоціація саперів України. Я тренер з безпеки. І ми з чоловіком тільки ось в ноябрі місяці, ноябрь, декабрь, ми тільки їздили туди, все це розповідали людям. Вони нам казали, та їдьте туди, де війна, і там розповідайте. Що ви нам розповідаєте? І ось воно прийшло і до них на поріг, цей же Бахмут, цей же Часов Яр, ми там були на цих заводах, у цих людей, в школах і взагалі. І потім, коли ти приїжджаєш, а його нічого немає, ну це дуже так. І люди, шкода їх, бо вони до цього звикають. Ви не готувалися активно до того, що буде такий наступ масштабний? Війна то продовжувалася. Хоч вона називалась там антитерористична операція, але були такі ж самі бойові, може не такої інтенсивності, але були бойові дії, були втрати. Було тримання оборони. У 22-му році ця військова робота, її стало більше і вона стала важче. Але люди
військові виконували свої обов'язки так, як і вони виконували їх до цього. Просто що роботи стало більше, вона стала важча. Так. Чому ви не поїхали звідси? Чому ви тут залишилися? По-перше, тому що мій чоловік пастор, і в церкві залишилось ще дуже багато людей. І ми прийняли таке рішення, що ми не будемо розлучатися, будемо разом. І разом і коли нам гарно, і коли нам погано. Тому я залишилась, тому що чоловік залишався. А по-друге, тому що я сама психолог, і в мене дуже багато клієнтів було. І що ті люди, які залишилися, вони почали мені дзвонити. І їм потрібна була дуже підтримка, їм потрібні дуже були консультації на той момент. Вони не знали, що робити. Тому я бачила, що мені якийсь час треба побути, щоб просто розмовляти з людьми, щоб вони трохи хоча б заспокоювалися. Але ж це тут дуже страшно. Це прям тут все поруч. Страшно. Але коли ти зрозумієш, що страшно може бути Всюди. Всюди, так. І прилітає воно всюди. Але ти коли розумієш, що ти тут потрібен, і ти бачиш, що ти тут можеш щось зробити, то страх, він розповзається. Тому ти адаптуєшся до цього становища, яке є. І я не можу сказати, що ми привикли, що ми звикли до цього, але ми адаптувалися. І вже тут йде довіра Богу. Ми розмовляємо з ним, ми до нього дуже наблизилися, і ми маємо таке слово від нього, що для нас саме безпечне місце – це бути в центрі його волі. Коли ви говорите про волю Бога в вашому житті, в житті вашої родини, тому що, я так розумію, ваше служіння повністю пов'язане з вашою родиною, а це залишитись тут і служити людям, які тут. Так, але це і ще служити тим дітям, які є в моїй родині, тому що в мене ж не тільки, в нашій родині не тільки біологічні діти, а є і прийомні діти. Тому Господь буде спрашувати з нашої родини, з мене, з мого чоловіка, що ми зробили для тих дітей. Тому для нас це є ще дуже така перша місія – це служити нашим прийомним дітям. Вони зараз тут із вами? Ні. Старша донька, вона вже навчається на 2-му курсі університету, вона навчається на психолога. І вона місіонеркою працює в Лебедині на місії, працює з дітьми. А 3 дітей, вони в евакуації в Дніпрі, але вони з нами. Або тут, або там. Ми їздимо туди-сюди. Краматорськ здивував мене повністю, тому що я абсолютно не очікував, що тут настільки гарно, затишно, сучасно, спокійно і неймовірно привітні люди. Дивує, або скоріше не дивує, але повертає у реальність тільки те, що абсолютно в усіх будівлях забиті вікна, майже нічого не працює, тому що це місто все ж таки залишається прифронтовим. Чого ви залишилися? Чому ви тут досі? Все розпочалось. У нас дуже багато переселенців, які вже були переселенцями. Да? Макіївка, Донецьк, там оці родини, молоді родини з дітками всі. Багато одразу виїхали. Деякі родини, у нас в Святогірську є база, де ми табори проводили, там, в конференції. Там. Деякі родини, у кого постарші дітки, вони виїхали туди. І деякий час знаходились там. Ми їм туди возили допомогу, да, там закуповували якісь продукти, готувались до того, що нам треба буде оказувати ще допомогу. А потім, коли вже почали бомбити ще і той бік, і по Святогірську почало прилітати, то був телефонний дзвінок, треба швидко всіх звідтіля евакуювати. То ми поїхали туди бусами, і всіх одразу на ЖД-вокзал, і вони пороз'їжджалися. І сталося так, що виїхали всі такі молоді родини, і потім було прийнято пастирями, в нас їх було 3 на той момент, і було прийнято рішення евакуювати всю церкву. Хто бажає, вони всі церков'ю в одне місто, в одне общежиття, всі туди виїжджають.
І якби виїхали всі, але тут лишилось 25 бабушок, яких, ну на кого їх лишити? Це одна із причин, і люди йшли в церкву. У нас з початку війни приходило на служіння десь близько до 200, 170, 150 не наших, не членів церкви, а просто інші люди, Людей які з вулиці. йшли за допомогою, звісно. Ну, потім вони ще зізнавалися, що вони, приходячи сюди, вони тут відпочивали. Їм становилось більш спокійно, вони потім могли спати хоча б одну ніч. Да? У нас проходило служіння четвер і неділю. 2 дні на тиждень, як і зараз. І на той момент таке було прийнято. Ми дуже переживали, як ми будемо отаплювати це приміщення. Така ситуація, все. Але і тут Господь нас потурбувався, зателефонували міські заммера нашого і каже, якщо вам потрібні дрова, вам треба їх самим спиляти і забрати. У нас тут було пару хлопців, плюс у нас з початку війни організувалась така краматорська, вони не з церкви хлопці, але вони таку групу создали в Телеграмі і Вайбері, сообщество волонтерів Краматорська. І це, якщо десь треба була допомога, там хтось один пише, там-то треба розвантажити там машину. Все, вони з'їжджаються, їх чоловік 20. І це швиденько так все робиться, вони й до сих пор допомагають. Оці 2 з них їздять на евакуацію, постійно вивозять людей. Або везуть в гарячі точки людям там їжу, средства гігієни, там, що потрібно, хліб, вода. І ось ці хлопці, я також попросила їх, і вони приїхали, і вони за півдня 21 деревину скосили, привезли, тут допомогли це все. І у вас було тепло. І в тепло. нас було тепло, ми підготувалися. Колись ще в 15-му році ми їздили в 36-ту бригаду. Ось, і я таким чином попав туди, як лікар, мене брав. І таким чином я втягнувся в цю всю тему і потихеньку. А коли почалася повномасштабна уже війна, то ми взяли в опіку 104-й ТРО наше Рівненське, і ми робили ротації по 2 тижні. Ми півроку їздили і міняли один одного. А потім вже більше почали їздити в східному напрямку, коли вже під білоруським кордоном більш-менш стало зрозуміло, що спокійно, ми перекваліфікувалися сюди. І далі вже ми, коли зібрались пасторами, побачили, що є потреба монополізувати цю роботу в одних руках, тому що праця дуже велика. І тоді ми почали робити такі пасторські ротації, і воно зараз розширилось. І ми дякуємо Богу, що за цей період вже більше 20 пасторів з Рівного, вони включені в цю роботу, їздять по фронту, в Барвінкове і так далі. Коли ми їздили вздовж лінії розмежування, допомагали цивільним людям, то, звісно, ми бачили наших хлопців, наших воїнів, захисників, які знаходились в цих районах. Це були ротні опорні пункти, взводні опорні пункти. І ми тоді, звісно, ми їздили і допомагали їм також. Їздили групами молоді, проводили такі зустрічі, невеличкі концерти, допомагали як волонтери. І поступово ми побачили, що це служіння військовим, воно має бути в пріоритеті. До 17-го ми їздили як волонтери, а з 17-го року від братства, нашого всеукраїнського братства євангельських християн-баптистів, ми їздили з погодженням Генштабу, ми їздили в різні підрозділи вже безпосередньо як капелани-волонтери. Це були 2-тижневі, до місяця там були відрядження. І от 17-го року я почав їздити в такі відрядження в різні підрозділи. Якщо ми візьмемо чистий капелан, який це обов'язок? Що ви повинні робити? Чистий капелан – це духовна підтримка бійців. Тобто, в першу чергу, коли ми приїжджаємо, це можливість вислухати, можливість просто мати якісь, якщо є вже довірені спілкування або довірені стосунки, мати особисті зустрічі, скажімо, така душепастерська робота. Це саме головний напрямок капеланства. Якби в такому Ви зустрічаєтесь, мабуть, з мільйоном різних історій.
Ну, історій багато, насправді, різних є, да. Як вдається вам їх всіх? Це ж потрібно не просто їх вислухати, їх потрібно прийняти, почути, відповісти. Як вдається це все тримати в собі? Я, чесно кажучи, ніколи не задавався цим запитанням. Я чув не раз це запитували, як ви це тримаєте в собі. Я скажу, життя настільки динамічне, що ти не звертаєш на це увагу, якщо чесно. Ти коли молишся з людиною, коли ти віддаєш... Дивіться, коли людина розповідає історію, вона так само очікує якогось від тебе відповіді. Ну, звичайно. Так. І найкраща річ, яку я для себе зрозумів, що ти не на всі питання маєш бути кваліфікованим відповісти. І зрозумів, що я не всі життєві ситуації мушу зрозуміти, ніби як я сам це прожив. Але я знаю, що одна річ, яка завжди дуже працює, це коли я кажу, я не знаю, що сказати, але я можу за тебе помолитися. І коли ми звертаємося до Бога, я бачу, що це є ось цей місток, куди ми разом, ось те все, що я чую, куди ми разом можемо це віддати. Ми можемо передати Богові це. Тому що я не здатний носити ці тягарі сам, чи будь-хто інший так само. Коли ви розумієте, що ви самі виснажені, що ви робите? Ну, треба виспатися. Треба виспатися. Треба час особисте спілкування з Богом, він завжди важливий. І так само ми завжди маємо спілкування в сім'ї, між друзями, між іншими капеланами, між пасторами. Тобто завжди спілкування. Тому що, як не крути, в нас є джерело, яким в нас щось входить, як Писання каже, і виходить. Тобто в нас входить все через вуха, а виходить через наші уста. Тому завжди потрібно якимось чином спілкування з людьми самому. Не будь людиною, яка нібито не спілкується ні з ким, нікому нічого не може розказати. Моє служіння, капеланське служіння, воно не почалося з повномасштабного вторгнення. Спочатку я їздив як капелан-волонтер. З 20-го року бригада Холодний Яр, 93-я, була якраз на нашому напрямку біля міста Рубіжного. І я познайомився з діючими капеланами в цій бригаді. І вони запропонували мені і ще братам, священнослужителям, зайти як військовослужбовців в бригаду і виконувати обов'язки капелана. І з 20-го року я підписав контракти з Збройними силами, і з того часу я несу і виконую обов'язки капелана, несу капеланське служіння. А можете трішечки пояснити, чим відрізняється служіння капелана-волонтера від капелана, який підписав контракт? Капелан-волонтер, він заїжджає в підрозділ на деякий час, і це термін до місяця. Тоді це була можливість така. І він вільна людина, він не зв'язаний не контрактом, не зобов'язаним Збройними силами. Він побув з хлопцями, послужив як священник, як капелан, і він вдома вільна людина. Коли підписав контракт, то ти вже становишся підпорядкований Збройним силам, ти не можеш вже піти додому, коли тобі потрібно. Тобто ти знаходишся в лавах Збройних сил, ти військовослужбовець. Друзі, для нас дуже важлива ваша підтримка. І це можна зробити двома шляхами, про які ви точно вже чули. Перше – це написати коментар до цього епізоду, а друге – поставити лайк під цим відео. Я в вас вірю. Ти весь час знаходився ось тут, де ми зараз знаходимося, в цьому регіоні. До 4 квітня, до поранення. Потім 4 квітня я отримав поранення і там евакуація в різні терміни. Потім відходив від того всього 2 місяці, поки ще ті всі рани заживали. Я був в себе в частині на ППД в Західній Україні. І після того, як там хоч трохи поправився і керівництво дозволило, щоб я виїхав в район, то я вже повернувся сюди. Потім в нас було трошки кампанія в Херсоні. І ми вже, наша частина повернулася осінню 22-го року сюди на схід, в кінці осені. У тебе була змога після поранення не повертатися? Це, напевно, якби я би поставив собі за ціль, щоб я не повернувся, я би зробив, я би знайшов би якісь законні методи. Тобто, принаймні, я би якось дотримався, щоб я прийшов після поранення ВЛК і всі моменти. Я хотів повернутися, бо це була моя сім'я.
і я хотів бути корисним. Тобто я вже чекав, коли ж з цього моменту я повернуся. Тобто я від себе старався все зробити максимально швидко, щоб швидше повернутися. Ти сказав, моя сім'я про військових, Про військових, з якими ти так, служиш. Поряд з так. тим, в тебе ще є сім'я, яка чекає тебе вдома. Та маю дружину і 2 гарних дітей. Деколи ми там жартома називаємо їх рецидвістами, бо вони такі там шумні, і за ними треба дивитися. Як у вас в сім'ї це рішення приймалося? Я дружину, напевно, як міг, готував до війни. І остання така фраза, коли я виїжджав з нашої орендованої квартири в Києві, дружина питається: нагадай мені, яку ампутацію легше краще для тебе отримати, ніг чи рук? Я говорю, звісно, ніг, бо з руками я ще зможу водити машину. Тобто це десь такий контекст нашої сім'ї, що ми до того десь готувалися. І для мене було дуже важливо, що дружина, мабуть, через рік після війни, ми якось з нею дискутували, і вона сказала, ми не могли по-інакшому зробити. Тобто навіть якби ми би виїхали за кордон, і, в принципі, ми повернулися на Україну після відрядження на 3 тижні, ми повернулися 17 лютого в Україну, бо я так говорю, їдемо швидше, щоб ми не пропустили війну. Ми хочемо в той тяжкий момент бути з народом. Ось ти в цей момент вже двічі наголошуєш на тому, що в тебе якесь було надзвичайне бажання повернутися, знову бути у цьому, брати участь. На чому воно ґрунтується? Чому ти тут? Я так скажу, напевно, цей військовий чи бойовий досвід 14-15 року, я з ним там жив. І пік моїх проблем після армії, це було 21 рік, коли просто в мене вже дах зривало, і різні моменти. І просто, дякую Богу, що тоді мав гарне оточення ветеранів, і ми могли проходити цей момент. І, напевно, я не то, що я вже... окей, будемо, напевно, чесні, підсвідомо. Ми розуміли, що війна почнеться. Ми вже хотіли, я, може, всередині хотів, щоб вже воно швидше сядеш, швидше вийдеш. І плюс, звичайно, були якісь моменти, де мені не вистачало адреналіну, тих всіх моментів. Тобто є така якась річ, що коли ти вже спробував, ти цю справу хочеш повернути? Так. Тобто, якби я би зараз сказав, що ні, то я би зараз брехав. Тобто, реально, якщо я всередині в собі купаюся, звичайно, це бажання десь є. І я зараз себе ловлю на думці, інстинктивно, дай Бог, щоб ми пережили цю війну, на якому етапі вона би не закінчилася, все одно, я думаю, зразу треба готуватися до 3-ї війни. І, в принципі, що я хочу помилятися, щоб такого 3-ї війни в нас, умовно, 3-ї хвилі, скоріш за все, бо війна одна довга. Десь хлопці виправлять, що я з тим погоджуюся. У нас вже війна з 14-го року. Щоб такої 3-ї активної фази у нас не було, але черевики на 3-ю фазу зимові я вже відложив. Я розумію, зараз все добиває старі, щоб 3-ті нові черевики зимові, то або на ще наступні зими, або вже на 3-ю фазу. Не було в солдат, з яким ви працюєте, якогось такого дисонансу з тим, що ви якби священник, але ви поряд із ними і в окопі, і служите так, як і вони. Чи, може, це навпаки допомогло більше вам з ними працювати? Я працював в тих підрозділах, де вже знали, хто такий капелан. І як волонтер, коли в Збройні Сили зайшов, то люди більш-менш розуміли, хто такий капелан і для чого. Більше придивлялися і бачили, як він себе веде, цей капелан. Тобто бачили багато капеланів, різних людей, які приїжджали, уїжджали з підрозділу, але більше, може, придивлялися, як саме цей капелан буде себе вести, як він служить. Ти зачепив тему про роботу з солдатами в цьому підрозділі, і ми з тобою до зйомки говорили про те, що ти там не капелан, ти там не місіонер, ти там, скоріш за все, ти розказуєш їм про Бога, але ти в першу чергу військовий, який служиш. Це була для тебе така чітка позиція, яку ти сам для себе визначив, чи просто так склалося вже по ходу справи? Я, напевно, визначив до того, мене держава призвала. Тобто я є капітан Збройних сил України, офіцер. І від мене держава очікує в першу чергу, щоб я був добрим офіцером. В моєму розумінні ти не можеш бути, наприклад, добрим християнином
але поганим військовослужбовцем чи поганим офіцером. Ну, для мене воно не тобто несумісні речі. Тобто ти говориш, що ти християнин, але ти погано виконуєш свої функції, свою роботу, невірно виконуєш роботу. Для мене воно поєднано через те, що я християнин і маю християнські цінності, і я хочу бути добрим офіцером і добрим військовослужбовцем. Не завжди воно виходить, ну, різні моменти, але намагаюся. І я розумію, ну, наприклад, там 24 лютого я розумів, що я там мав роль до Великої війни знову, мав роль батька, ну, мав роль чоловіка, батька і служителя місії. Все, я розумів, що об'єктивно, і тут додавалася роль офіцера Збройних сил України при такій інтенсивності війни. Я розумів, що зараз я не потягну роль батька. Ну, по великому рахунку, діти далеко, все, та роль від мене відпадає. Роль, місіонера, місії, лідера там військового служіння теж відпадає. Мені зараз треба нормально, щоб вижити і всім було добре, тягнути в першу чергу роль офіцера Збройних сил України і по можливості вигрібати роль чоловіка. Тобто від чого я міг відмовитися, щоб вижити. Щоб акумулювати свої сили Так, на правильному напрямку. А знаєш, я коли спілкуюся з своїми знайомими християнами, які на фронті, то вони кажуть, що дуже важко залишати, ну, тому що у всіх є якесь певне уявлення про християн, які вони мають бути, а коли ти виконуєш свої військові обов'язки, то люди можуть сказати, слухай, християни так роблять. Так. Бували в тебе такі ситуації? Я думаю, бували, і для мене була важливість бути чесним. От я такий, який я є. Я християн, віруючий, але я з вами, я їм то, що й ви їсте, я взуваюся в тому, що я в тих самих умовах, і для мене був момент не грати роль, а грати, тобто не грати роль, а бути таким, яким ми маємо. Зі своїми гріхами, моментами, недосконалостями, лінивістю, якоюсь егоїстичністю, але я такий. Для мене, тобто, була чесність показати, я такий, який є, без купюр, без якоїсь представки. Я ж знаю, який я всередині, але тут я буду грати роль, щоб ніхто десь там не сказав, як ти віруючий. Я такий, який я є. І можу там свою позицію чи якісь моменти пояснити, і я десь, напевно, розумію, тобто все, що вони бачать моє життя, мою роль в армії, я розумію, напевно, воно десь колись в майбутньому і аукнеться, десь там в майбутньому скаже, та який він там місіонер чи віруючий, він таке робив в армії. Я таке робив в армії. В той момент я приймав такі рішення. Тобто я десь думаю, що я готовий за них відповідати. Ти взагалі не залишаєш собі під час служби тут якоїсь такої думки про життя не військове? Чесно говорю, якби я мав би законні підстави зараз повернутися до сім'ї, до дружини, я би повернувся. Тобто для себе, я думаю, я достатньо вигріб, і в мене совість чиста. Тобто все, що я міг зробити в 2014-2015 році, я зробив. Все, що від мене держава вимагала чи хотіла, зараз я зробив. Тобто я думаю, що я достатньо зробив. Якби я мав можливість звільнитися, я звільнився, але, зараз треба добре служити в армії, щоб більше в тебе шансів було живим повернутися, і більше шансів було, більше хлопців живих повернутися від твоєї роботи. Від моєї роботи, я думаю, від моєї ефективності є якийсь процент, який залежить, щоб тим солдатам, які в моєму підрозділі, їм трохи краще жилося. Як вам вдавалося в той момент залишатися ще й пастором церкви, коли ви вже є контрактним військовим службовцем? Я, коли зайшов на контракт, тоді була зовсім інша ситуація із війною. І в нас було час, коли ми були в пункті постійної дислокації. Це була просто робота з 8 до 18 ми були в військовій частині, а тоді поза межами ми були вільні люди. Субота, неділя, вихідний. І так як церква моя знаходиться в місті Рубіжному, це Луганська область, зараз воно під окупацією, то до міста Рубіжного від Дніпра плюс-мінус до 300 кілометрів. І я кожну неділю я їздив додому в п'ятницю і проводив служіння, опікувався церквою. В лютому все змінилося 22-го року? Я б не сказав, що все змінилося.
Може, все змінилося для людей, які не були залучені в Збройних силах і просто жили своїм мирним життям. А для нас, хто вже був в Збройних силах, хто вже був і на той момент служив, то це просто була чергова ротація і залучення в чергові бойові дії. Ви дивитесь 10-й епізод проєкту «Як ви там?». А ще 9 знаходяться на нашому каналі, на який важливо підписатися, щоб не пропускати нові проєкти. Як ви зрозуміли, що ви хочете робити? Тому що допомога потрібна всюди, як ви кажете, просто навіть спілкуватися з людьми потрібно було, але у вас масштаби виросли дуже. Ну, по-перше, ми побачили, що в наше місце приїхало дуже багато військових. І ми побачили, що ми як церква, як організація можемо служити військовим, тому що ЗСУ – то ті люди, які боронять наш спокій, тому що завдяки тому, що вони напередку, то в нас є можливість щось робити на цьому місці. Тому ми відкрили таку прачку і сушку для хлопців та баню, де вони можуть після того, як повертаються, і попрати свої речі, мішки попрати, так можуть відпочити трохи, можуть порозмовляти, просто порозмовляти, побути в такій домашній обстановці. Потім ми побачили, що в нашому місті зруйновано багато шкіл, 4 школи в нашому місті зруйновані, і школи зовсім не працюють. І дистанційне навчання, воно показало, що діти не навчаються так, як потрібно, не тому, що вони не хочуть, тому що ще не батьки, не діти, вони не знають, як це потрібно робити. Тому є дуже багато такого часу, що діти просіли. Ті діти, які, наприклад, до нас прийшли зараз і навчаються в 3 класі, то вони відстали десь приблизно на 1,5 роки. То ми зараз так подлаштовуємо свою програму так, щоб наздогнати той час, коли вони випали з навчання. Тому ми побачили цю проблему і вирішили відкрити таку школу сімейного навчання. Батьки пишуть заяви і віддають дітей до нашої школи. Ми як репетитори становимося. Тобто це не державна школа? Ні, це школа, яка працює за державною програмою НУШ. Ми йдемо по програмі НУШ, але ми відкриті як центр цілісного розвитку дитини. І в нашій школі не тільки програма шкільна навчальна, до нас приходить і музична школа, діти в нас грають на піаніно, скрипка, гітара, вони вивчають ритми різні. В нас є договір з музичною школою, музична школа до нас приходить, прямо в нашій школі вони навчають всіх наших дітей. В нас є договір, до нас приходить хореограф, яка навчає наших дітей, і розтяжки різні, і танці. Ми вивчаємо танці українські, яка в них історія, яка, звідкіля пішло. Хто такі були козаки, яке минуле нашого народу. Да. І це через танці, через такі хореографічні постановки ми втілюємо, щоб діти знали нашу культуру, нашої України. І таким чином ми виховуємо патріотизм, тому що це дуже важливо, щоб діти почували себе українцями. А скільки діток тут взагалі вчиться? Тут 46. Взагалі. Ого, клас. Так, можете подивитись, це 3 клас. 1 клас. Ольга Вікторовна, можна к вам? Трохи. Це 1 клас. Діти, здрасті. Привіт. Вам подобається тут? Так, ви такі гарні, такі усміхнені. А що ви сьогодні вчите? Букву І? Так. А, клас. Добре. Все, не будемо вам заважати. Так, сідайте. Продовжуйте. Привіт всім. Привітайтеся, будь ласка. Що ви сьогодні вчите? Який у вас зараз урок? Читання у вас. Клас.
Ви Так. розказуєте це, і я так собі уявляю, що для батьків, які залишилися зі своїми дітками у Дружківці, це, мабуть, знахідка просто. Таке ми теж чуємо. Нехай вся дяка буде Богові. Тому що це, ну скажімо так, його справа, і ми це бачимо. Тому що, ну, коли ми вирішили піти тим шляхом, так, то ми побачили, що Бог з усіх боків вийшов нам на зустріч. Завдяки багатьом людям з різних сфер ваші руки і руки вашої команди підтримуються для того, щоб служити тим, хто зараз тут залишився. Ну, так би я б сказала, але я б ще сказала так би наголос через те, що Господь їх серця розполагає до нас і до цього проєкту. Угу. Ви в цьому всьому встигаєте не просто там навчати діток, організовувати щось, а й свідчити тим людям, які до вас приходять, наприклад, батькам дітей. Ну, скажімо так, це наша ціль основна. Ага. Так, щоб через це мог прославлятися Господь, це по-перше. Батьки знають, що діти моляться в нашій школі. Батьки знають, що в нас є таке класні часи, виховання дітей, духовне виховання дітей, де вони, зараз ми проходимо найкращу подорож, сумка Самарянина, є така в них програмка. І також є програма, може ви чули, Оксана Грицюта, вона написала книжку «Ведмедик Панчик», і ми за цією таку програму зробили, ми її адаптували до нашої школи, до дітей, таку зробили як алегорію «Ведмедик Панчик» і дитина в школі. І привели до того, що укриття для нас – це Ісус Христос. І так як «Ведмедик Панчик» він адаптувався, і були друзі, то Христос – то головний друг, який виходить на зустріч дітям, і вони можуть адаптуватися в цьому світі, коли вони з Богом. І це таке основне, і батьки знають про це, і вони приходять, і вони дуже задоволені тим, що ми працюємо таким чином з дітьми, і ми казали про те, що дуже важливо, коли дитина має опори в своєму житті, одна з цих опор – це віра в Ісуса Христа. Клас. Вони не бояться своїх дітей залишати тут, тому що місто дуже небезпечне, тут тривога, як нам кажуть, лунає після вибуху. Так. Я так думаю, що вони бояться все рівно. Нормальні батьки, вони все рівно будуть боятися. Але вони знають, що якщо є тривога там, або якісь вибухи, то в нас немає такого, що діти сидять і ми чекаємо, коли ж до нас прилетить. Ми пускаємося в укриття. Ми всі ці заходи безпеки ми соблюдаємо. А у вас прямо тут сховище? Так. А давайте подивимося. Так, будь ласка. Вони вже, мабуть, самі знають, що їм сюди треба йти. Так, вони з вчителями, в нас вже це так, це такий погрібок у нас. Вони такі маленькі локації, вони як приходять, вони сідають. Тому тут це привезли тільки сьогодні, я не бачила, пробачте. Це якась це гуманітарка прийшла, і хлопці без мене вже опустили це сюди. Тобто вони сюди спускаються, отут у них вони собі сідають, можуть якісь навіть проводити заняття, так? Ну, заняття ми тут не проводимо, ми просто чекаємо, коли перелунає сирена, вигуки такі, Тому що місце небагато, місце і небагато, але деякий час ми тоді такі, в нас ковдрочки, це одна залишилась, ми їх підіймаємо. Ми тоді ковдрочки скидуємо сюди, якщо вони, наприклад, там десь годину буває таке, що можуть сидіти, то ми ковдрочками їх вкриваємо, і тоді в нас історії просто. Історії ми розказуємо про Бога. Тут, якщо вони спустилися сюди, то є класні історії такі, Кристина... хотела быстро сказать, Роз, ее истории. И вот мы по этим маленьким историям, там, кораблик, Вирджиния, домик у реки, разные истории, мы тогда їх освещаємо. А в них немає якогось, скоріш за все, в них є страх у дітей? Чи як вони на це все реагують? Що ви їм говорите? Дивіться, якщо нема страху у дорослих, вони спокійно, нормально. І дитині ми розказуємо, що не лякайтеся, ми разом, ми поруч, нічого страшного, ми зараз опустимося. Діти, у них є тоді, вони безпечно себе почувають, тому що дорослі поряд.
тому що дорослі їм дають таку інформацію, щоб вони не переживали, заспокоюють їх. І вже зараз діти знають, що якщо вони сюди перший раз, може воно було б дуже страшно, а потім вони нормально, спокійно, вже без паніки опустилися, кожен знає, де вони сидять, хто на якій лавочці сидить, хто там є дітки там сидять, є дітки тут сидять. Вони сіли всі і все, і тихенько сидять. І вже чекають, тут, наприклад, одна історія, тут друга історія, там третя історія. От клас. вони на 3 такі етапи діляться. Я собі тільки що в голові порахував, що тут живуть діти, які не знають, що таке життя не під час війни. Тому що вони, в принципі, народилися вже тоді, коли Росія напала. Як вони це все сприймають? Вони знають про інше життя? Що десь є мирне місто? Так, знають. Деякі діти є такі, що вони від'їжджали за своїми батьками, або були в Україні на Заході, або були в центрі України, або були в Європі. Але дуже багато дітей таких є, що повернулися з батьками, повернулися назад у своє місце. Наприклад, у нас є таких дітей більше 10. І є такі діти, які переселенці, які повиїжджали. Наприклад, є сім'я, хлопчик в нас навчається один. Він з Волновахи приїхав, коли обстріли були в Маріуполі, і Волноваху дуже обстрілювали, то під час цих обстрілів вони були в підвалі, і дуже налякався хлопець. В нього були такі страхи, що може там автобус, щось з ним трапиться під час евакуації. Тому що в нього після цих событій мама померла. І він залишився без мами, тільки з татом і з сестричкою. Вони таку травму Велику отримали. велику вони отримали травму. Гуманітарна допомога. Ага. Це Надія, вона завідує цим складом. Це ваше царство тут, Да, да? Пакує тут все. Да. Розкажіть, будь ласка, що тут відбувається? Ви пакуєте тут і везете куди? Ні, ми взагалі роздаємо тут. Ми запрошуємо людей, робимо такі міні-зібрання їм, співаємо, потім євангельську звістку запрошуємо у неділі до церкви до нас о 10-й годині. І потім ми роздаємо ось ці пакуночки. Ага. Тобто ви пакуєте набори? Так, ось вони вже тут деякі вже готові. А еще мы возим Краматорск возим. Там у нас, как мы работаем по организации Новой Церкви, и там даже больше, чем здесь на месте. Там мы людей садим за столики, і минут 30-40 бесіда, а потім видаємо їм. А розкажіть, будь ласка, як було на самому, коли це ж тут війна почалася вже давно. Це не тільки зараз, не тільки 2 роки. А як було з їжею взагалі? Був дефіцит? Чи завжди всього вистачало? Ми встигли запастись. Так, у нас не одразу, як от Балаклеї, вони зайшли і все. Ми встигли запастись їжею. Потім по магазинах вже були такі пусті полиці. Ага. Ось. І потім не завозили вже сюди, да? Завозили деякі. Багато магазинів позакривалися. Лишилися тільки там крупні. Та людей тут було. І людей дуже мало було. На асфальті можна було спати. Ага. Нет ні машин, ні людей. Тобто, в принципі, не було кому ту їжу купувати. Да? Вот так вот наблюдаешь, сперва, значит, стоянка из машин полно вокруг, смотришь меньше, потом остается 1-2. Вот. И наша машина стоит только. А потом еще и только наша стала машина стоять, да? Вот. Вообще это было такое сложное время. И у нас же здесь 800 квадратов подвала, отличного подвала. И люди в начале войны приходили, все спрашивали, приносили вещи. И мы готовились вообще, чтобы в подвале заниматься деятельностью. Мы накупили продуктов, чая, там, да, чтобы туалеты на улице сделали туалет. Внутри там мы в подвале все оборудовали.
Ну, думали, що... Между подвал Да, по заносу. да. На случай бомбіжки Да. все було на А ви, Готово. стоп, а це ви зробили перед повномасштабним вторгненням? Не-не-не, это уже как только началось, мы сразу начали робити це. Все, я зрозумів. Ви зрозуміли, що далі буде ще гірше. Да, да. Мы ж даже не знали, что такое оккупация, да, Ага. и поэтому мы собирались оставаться тут, никуда не въезжать, потому что люди. Вот, люди. Допомагати людям. Да. Бо ми церква. А еще церковь начала так выезжать, у нас было 60 человек в церкви, да, и они так все начали разъезжаться, осталось нас 8 человек, из мужчин я один. Вот, и оно было тяжко, дуже тяжко, морально было тяжко, что я как думал, ну, человек 300, 400, 500 придет в подвал, и что нам с ними робить? Вот. Надо организовывать, надо чаи, надо есть готовить. Надо для них. Ну, это было... А Бог повел по-другому совсем. А як повів? А повив, значит, бомбежек таких не было. Никто к нам в подвал у нас, ну, наверное, женщина одна там сидела 2 недели, там посидела в том Вона подвале. ночувала, приходила тільки да. переспати, бо були Да. Та й днем вона була. Вот. Ну, так, приліт. хтось заходив, а так ніхто не... Подвал не понадобился. А в городе воды не стало, вот мы стали воду возить. Ага. Это первое, то, что мы начали делать для города. Возили воду. В 5 утра вставал за водой по скважинам і до 10 вечора. Кожен день. Да. Але це ви кажете, дивіться, ви кажете, що все ж таки в місті було мало людей, але хтось залишився. Да? Ну, конечно, Це хто? все одно Це- багато. Да. У квітні усі виїжджали і пропонувала міська влада, щоб всі виїжджали. І вони повиїжджали. І побули там десь 2-3 місяці, поізносилися, грошей вже немає. І по чуткам чують, що тут немає нічого, ніяких бомбіжок, нічого. І вони почали повертатися додому, бо вдома ж є дома. Ну, пенсіонерів багато А залишилось. пенсіонерів, Багато, ті, що да. хворі, лежачі, вони не їх могли. багато. Вот у нас вот тут я воду привозил, допустим, вечером сюда. Утром люди с 3 часов ночи занимали очередь. У нас написали на этих номерки на руках писали. Да. А, щоб черга була, да? Да, Так, черга, черга, да. так, так. Вот. І повний двор людей був. У І це в червні, основному- липні да. вже було багато Это- людей, Это в основном повернувшихся. пенсионеры все были. В основном пенсионеры. Пити немає що, і вони сюди до вас. Ну да, так Пити, прати, да, нічого, ні в туалеті, готувати нічого, їжу. без води ж нікуди. А коли з'явилась вода? То вже в сентябре почало появлятися, в октябре вже нормально стало. А через що це десь перебили водогін? Это сложно сказать, потому что, ну, у нас мы с Северного Донца запитаны. Ага. И там перебивали, там правда перебивали. Ну, Краматорск тоже с Северного Донца запитан, и Константиновка. Там у них хоть была хоть как-то вода, а к нам вообще не поступала. Ага, тобто і невідомо, чого у вас. Невідомо, потому что у нас еще был такой коррумпированный чиновник в горводоканале. Ага. Он занимается торговлей воды. В общем, это, Ну, я кажуть, думаю, що штучно перекривали Да. цю воду. І... Це я зрозумів. Питання мови взагалі стоїть в місті чи ні? В нас не стоїть. А якщо ми виїжджаємо десь в Київ, Львів особливо. У нас навіть військові хлопці є деякі з тих країв, вони розмовляють українською, а а так є багато хлопців, які російською мовою Тобто тут розмовляють. в нас про це просто постійно батли в соцмережах, ще десь. Ну, Тут поки що не до цього, чи чому? Ні, в нас намагаються переходити. Навіть я вже більш українською розмовляю, ніж російською, хоча до початку війни я розмовляла чисто російською. Навіть діти в мене навчались в українських класах, українська школа, все було українською. Папери ми всі заповнювали українською. Це не питання було. Ми її знаємо, свою рідну мову. Але коли ти оточений все на російській мові, і ти там 30 років розмовляв і думав, то важко. Коли ти знаходишся, ось я виїжджаю десь, і в осередку української мови, то взагалі без питань. Або я кажу, дехто, як чує, коли я телефоном розмовляю, кажуть, ти яка українка. Бо коли телефонуєш посадовим особам, або з якимись такими важливими питаннями, де ти зобов'язаний, і ти вже розмовляєш і переходиш вже автоматично воно, але все одно ще ось цей відсоток якийсь він є. Оцієї російської мовності, і багато чого ще нас тут оточує такого. Бо це місто було... Це зрозуміло, да. Тут просто момент із цього ставлення. Мені було цікаво, чи тут про це Не зациклюються люди. Є, як і
будь-якому місті або страні якійсь, да, там є різні люди. Є ті, хто про це кажуть, намагаються тебе там Зачепити. Ну, це в нас тут це дуже рідко, коли зустрінеш. Угу. А щодо взагалі позиції людей? Як взагалі тут настрої? Люди також різні. Да? Є ждуни, є. Є, да? Вони є, так, і вони є ті, що тихенько десь чекають, щось чекають. Це не заважає вам працювати, служити? Ні, вони нас побоюються. Бо з такими, якщо десь хтось дізнається, що вони такі, то їх намагаються здавати хлопцям, військовим, а вони проводять бесіди, і вони або виїжджають, або не знаю, що з ними. Я знаю, що ви тут ще свої не тільки покликання втілюєте, а й свої професійні. Ми ж говорили, що ми амбіції ні, але В хорошому розумінні цього слова. амбіції ні, але те, що ми можемо робити трішечки, то можемо. Давайте подивимось, де у вас буде стоматологічний кабінет. То він у нас там є. Ходімо дивитися. Да. Наскільки мені сказали, що тут його будуть відкривати, а його вже Дивись, відкрили. тут хочемо зробити десь тут дають кімнату, щоб зробити більш стаціонарним його. Ага. Там віддають якусь апаратуру. Ми ще маємо зараз працюємо над проєктом, щоб зробити, вже маємо авто і обладнати його повністю. Ага. І ми, я думаю, за місяця-півтора ми виїдемо цією машиною. Але зараз від початку ми робили повністю перевезне обладнання, ми його носимо в підвал, в хату, в квартиру, будь-де, і ми можемо працювати з хлопцями. Це для військових? Так, да, звичайно, виключно все для військових. Можете сюди зайти, у нас тут такі дуже гарні умови запропонували нам. Ось. Стомат-кабінет виглядає ось так. Да. Це той, що ви кажете, пересувний, те, що ви можете з собою забрати? Так, це крісло, ми його носимо, інструмент, матеріали. Коли в нас хлопці приїхали з іншої області, подивитися, кажуть, у нас, каже, в приватних кабінетах такого немає, як ви користуєтесь. Ага. Ось, все просто, так, щоб ми могли скрізь його донести, довести. Всі є і чистка зубів, і лікування, і найкраще є рентген-апарат навіть є перевозний. Стерилізація так само відбувається, є сухожировий шафа. Все ми з собою возимо, повністю працюємо, в такому сенсі. Навіть їздимо, робимо такі, зараз покажу вам. Приїжджаємо, робимо відбитки хлопцям, а потім виготовляємо вдома коронки або знімні протези. Потім приїжджаємо, ставимо. Я тільки якраз хотів запитати, тут тільки перша така допомога? Чи у вас прямо... Ні, просто абсолютно все повністю. Зараз можете і вирвати зуб, і запломбувати, і полікувати так, щоб спокійно хлопцю жилося? Так, якщо хочете, остання наша, ми в Куп'янську як були. Бачите, це після, я шучу, це до. Це до, я ж теж, знаєте, і ось те, що ми змогли зробити людині. Це, мабуть, я ще такого не чув. Це, як вам ця ідея взагалі прийшла, саме втілити це, привезти його сюди? Дивись, ідея прийшла, насправді, до мене не тоді, коли почалась війна. Ідея почалась тоді, коли я пішов навчатися. Тому що моє навчання як стоматолога – це було Боже чудо. Чудо, з яким було пов'язане моя обіцянка Богові служити своєю професією для людей, які потребують. І тому, коли я закінчив навчання, я купив там якесь таке було собі просте обладнання стоматологічне, їздив в інтернати, лікував дітей, потім там і в місцях полишення свободи людей бував, і де хоче. Потім почалась війна, і само собою, тобто я спрямував свою професію в найбільш потрібне русло. Це найактуальніше. І таким чином ми почали їздити. Просто воно більше розвивається вже з часом і має такі вже додаткові функції і так далі. Розширяється, так. Да. Зараз, і, слава Богу, лікарі підключаються, після нас приїдуть ще там дівчата лікувати. Ось, і так далі. Тому це, якщо в нас буде гарна команда лікарів, це зможемо ми запустити добру роботу далі. Ваших сил вистачає для того, щоб покрити об'єм, який необхідний тут? Дивись, об'єм завжди не вистачає.
Ну, людей завжди більше, ніж можливостей. Але ми робимо більше не на об'єм, а більше на стосунки. І ми розуміємо, в цей приїзд ми працюємо з цим підрозділом, і ми повністю намагаємося їм допомогти. Якби в такому А сенсі. як відбувається? Ви до них приїжджаєте і кажете, кому треба зуби полікувати? Чи вони самі звертаються? Як правило, ми маємо якийсь контакт, наприклад, там з командиром. І в нас є, кажуть, ми хотіли, щоб ви до нас приїхали. Але це так було спочатку. Потім вибудовуються з підрозділами певні відносини. І вже 3-й, 4-й, 5-й раз ти розумієш, що це для тебе вже свої люди. І тому у нас цього року, наприклад, в один підрозділ, у нас просто з ними відбулося знайомство. Але я знаю, що коли ми приїдемо другий раз, це вже буде зовсім інший рівень довіри, спілкування. І таким чином, як ми говорили, як пов'язується лікарська і пастирська робота, капеланська, вона таким чином відбувається. Тому що ти можеш щось зробити, а тоді ще й поспілкуватися, і помолитися. Такий, виходить комплекс такий, знаєш, коли ти можеш збудувати щось. Але це знову ж таки, це шлях, який, я бачу, в своєму, хтось по-іншому. Тобто кожного Бог по-різному веде. І я бачу, що завжди мене Бог спрямовує через професію, тому що моя пасторська служіння і робота моя від початку практично воно було завжди взаємопов'язане. І так само я його пов'язую тут. Інакше для мене це розрив. Тобто як мені поєднувати одне з іншим. А тут воно все сходиться, і я можу це робити. Це один із шляхів багатьох, які люди можуть використати. Тому... Ром, а скажи, що з приводу звичок? Я розумію, що знаходячись довго, живучи тут, ти можеш звикнути до всіх вибухів, ти можеш звикнути до іншої абсолютно реальності, ніж та, яка є в будь-яких містах, які знаходяться далі від фронту. Бо ми зараз знаходимося дуже близько. Ви вже звикли до цього? Умовно, воно звикає. Тобто тут така, мені здається, дві сторони медалі. Воно десь там звикається, але завжди десь треба то все пильнувати. Плюс в тебе служба армії теж, там змінюється залежно від задачі, і від сезону, і від лінії фронту. Навіть там одна ділянка, але різниця в 3 кілометри і дуже зовсім різне. По-іншому вже доводиться працювати. Тобто різне життя. Тому, мені здається, все одно від себе, ми говорили за звички, я зразу про якісь там внутрішні звички. Все одно від себе не втечеш. Я просто знаю, які я є всередині, і де би мене би там які би я місці служби не служив. У мене є якісь свої звички, з якими я борюся або не борюся. Тобто від себе не втечеш. Тобто є якісь моменти, що ти до чогось там привикаєш, відвикаєш, але найбільше проблем все одно. Тобто ти завжди ходиш з собою. Якщо, наприклад, зараз щось прилетить, щось станеться, ми з тобою на це відреагуємо зовсім інакше. Бо ти, скоріше за все, будеш знати, що це, як це, чому такий звук, наскільки це далеко і що нам робити. Я все можу сказати, крім можу помилитися, що точно це. Тобто приблизно рід зразок з озброєння скаже, але якщо якісь там тонкості, то який калібр чи яка система, я не може бути там профаном. Але ось ця знання ось цього всього не дарує тобі чрезмірну безпечність. Знаєш, що ти вже не звертаєш уваги, ти вже там трішечки халатно можеш до цього ставитись. Не так сильно тебе це там лякає. Я думаю, ні, навпаки, наприклад, там, коли я повернувся з 14-15 року війни, коли я повернувся в 15-му році, в мене завжди була там якась погана, тобто звичка, я там машиною не треба заїжджати на газони, чи якісь моменти. Тобто, будучи в любе приміщення, я всередині розраховував, якщо там в тому приміщенні тримати оборону, де треба ставляти мішки з піском, що робити, де ховатися. Тобто, якісь такі моменти, чи... Більше такі, що ти завжди нагадуєш. Або там був якийсь період на початку, теж після 15-го, ти завжди пробував рахував відстані і розумів. Тобто зараз ціль така, яка має бути відстань. Тобто з чого її можна уражити. Тобто все одно професійна деформація вже присутня. Так. Я себе не сильно вважаю професіоналом, але якась профдеформація в тому точно є. Саме страшне, що ти звикаєш до цих взривів, до цього
положення, становище. Звикаєш до того, що тобі треба десь іти щось. Ну, люди в нас ходять так в гуманітарку, ну, по всіх, де тільки можуть, там в тій церкві, там від міста щось дають, там ще. І вони ось саме цим живуть. Ну, допустим, пенсіонери, в них пенсія хоч якась є, інваліди, як хоч якусь там пособі отримують. А ну, такі більш молодого віку, робочі люди, вони ну, майже всі лишились без роботи. А по всіх категоріях оцих гуманітарних допомог їм не положено. Бо вони не підпадають під оці, взагалі Нема дають... категорії для молодих безробітних. Так, дають пенсіонерам, інвалідам, родинам з дітьми, дітям, а оця категорія, вона така незахищена, виходить. І ми ось намагалися саме ну, більше таким, бо в нас була можливість саме таким допомагати. Ну, а потім вже, як є чим, ми всім даємо і Слово Боже, і хліб насущний, як то кажуть. В церкву приходять, приїздять і ночували в нас, і ми допомагали з евакуацією. Перший рік ми також лишилися без роботи. І чоловік, і я, в мене 3 дітей. Перший рік ми годували тут в церкві військових хлопців, які стояли в нас на обороні міста. Ми тут готували гарячу їжу домашню, вони приїздили з термосами, забирали і розвозили хлопцям. Ми годували ці поїзди евакуаційні, які були. Там, виходить, провідники, вони не мали можливості, вони туди їхали і одразу обратно, і змінити було ніким, ну, всі пороз'їжджались, поуходили, і вони майже там тижнями ну, не мали змоги навіть вийти десь поїсти гарячого щось. Ну, зрозуміло, що там якийсь там бутерброд, хот-дог, такої, то ми готували і для них. Ми, ну, зазвичай, я ж кажу, перший рік це було таке, і гуманітарка, і евакуація, і такі напрямки годування людей. Ми приїздили на вокзал, там же ж люди на цей потяг збиралися, ми в термосах кип'яток і поїли там людей чаєм, щоб вони могли зігрітися хоч якось, бо ну, холодно, февраль, март місяць, це було дуже холодно. І для цих провідників ми також в банки робили гарячі там супи, борщі і віддавали їм також, щоб вони могли ну, хоч щось гаряче поїсти. Друзі, для нас дуже важлива і необхідна ваша підтримка. Це можна зробити всього 2 жестами, про які ви точно чули. Лайк і коментар під цим відео. Це дуже просто. А як було з вашою церквою? Ви сказали, що ваше місто зараз окуповане. Так. Коли це сталося в плані хронології? Ну, в лютому, коли почалась повномасштабна ця війна, то десь до травня місяця місто трималось як лінія розмежування оборони. І до того часу більшість членів церкви виїхали, евакуювалися. Я, як пастор церкви, вже не виконував свої обов'язки, тому що я був залучений, я був в Збройних силах. Я вже не мав можливості просто приїжджати, опікуватись. От, церква була розпорошена, вона роз'їхалась в різні міста, але ми підтримуємо зв'язок між собою досі обов'язково. Питання десь влаштування, якісь там поради, настанови. Тобто у нас продовжується зараз онлайн таке спілкування. Виходить, що в окупації немає вашої церкви взагалі зараз? Сам молитовний будинок цілий. І остання інформація, яка була, що там із інших церков люди приходили і збирались. От. Але повноцінне служіння, як воно було, члени церкви зараз всі виїхали і повноцінного служіння і церкви там немає. Коли говориш про церкву, про служіння, то важко собі уявити церкву, яка розсіяна повністю, яка фізично не може зібратися, яка десь на відстані. І я думаю, що багато хто з тих наших глядачів, які будуть дивитися, які виїхали з цього регіону, в них така сама ситуація. Як ви підбадьорюєте членів своєї церкви? Що ви їм говорите в цій ситуації? Перше, на що я звертаю увагу і на що наголошую наших членів церкви,
що ви не очікуйте, що зараз, от завтра все закінчиться. Там, де ви знаходитесь, в тих містах, де ви знаходитесь, в тих регіонах, ви приєднуєтесь до церков, приєднуйтесь до служінь, служіть, ставайте там членами церкви тимчасово або постійно і служіть Богу і служіть людям там, де ви знаходитесь. Іншого варіанта немає. І тому багато наших членів церкви в тих містах, де знаходяться, і на Західній Україні, і в Дніпровській області, в різних регіонах, вони включились, стали членами церкви, приєднались до помісних церков і включили в служіння. І це дає їм і підбадьорення, і надихає на життя. Ви себе ким сприймаєте? Пастором чи військовим? Це таке питання, в першу чергу, незважаючи на те, що я в військовій формі, я священнослужитель. І я це наголошую і хлопцям, з якими ми спілкуємось. От я є священнослужитель, це в першу чергу. Просто чому я запитав це? Тому що багато хлопців і дівчат, які були раніше служителями наших церков, зараз нас захищають. І чим далі спілкуючись, зустрічаюсь з тим, що їм справді дуже важко там зберігати в себе в чистоті в усіх розуміннях цього слова. Що вам допомагає? Як ви вибудовуєте ось ці якісь межі, щоб бути дотичним до тих, з ким ви служите, щоб ви відчували себе однією сім'єю, бо це важливо, і поряд із тим мали якісь свої кордони? Я в військовій формі, але я священнослужитель, тому що я капелан. А капелан є священнослужитель. Якби я не був капеланом, я мав би бути просто християнином. І зброєю в руках захищати нашу країну, нашу батьківщину, тих, хто цього потребує. Але я військовий. Я християнин, але я військовий. В першу чергу людина повинна бути християнином і виконувати свої обов'язки, які б вони не були там, але виконувати на 100%. Як для Господа. Якщо б ти зараз повернувся в церкву, тебе б запитали, а як ти зберіг своє християнське обличчя? Так. От. Ти намагаєшся витрачати на це сили, щоб ще зберігти християнське? Я б сказав, не зберіг останній грішник. Останній момент. Тобто, у мене були ті проблеми. Тобто, а воно мене не має хвилювати. Тобто, мені важливо... робив ото, мав такі-то проблеми, ледве вигріб з тим і з тим. І а все. З ким ти про це говориш? З тими друзями, тобто є коло людей, яким я довіряю, яким я підзвітний. Це як і віруючі, так і невіруючі хлопці. Тобто є коло людей, з якими я говорю, мене зараз в тому криє. Я нам не вигрібаю в тому. Тобто є коло людей, яким я довіряю, які мають право мене спитатися все, що я роблю. Тобто я з ними можу про все говорити, про всі там речі на війні. Я зіштовхнувся з ситуацією, коли написав мені хлопець, який запитав пораду, як йому бути, як йому там протистояти тим спокусам, які навколо нього, тому що їх багато. І я зрозумів, що я не можу йому дати пораду. До вас приходили саме наші християни, які казали, допоможи мені, не знаю, що робити, або не знаю, як втриматись? Завжди для християнина, де б він не знаходився, чи на війні, чи поза війною, завжди будуть виклики для випробування його віри. Колись це була просто людина виїжджає з дому і поступає в інститут. Поза межами свого дому, такої зручної атмосфери, він стикається з випробуваннями. Любий брат або сестра, він має переносити ці виклики, випробування і залишатися християнином, продовжувати жити побожним життям сам. Це і молитва, це і читання Біблії, це і шукати церкву, одновірців. От зараз для всіх наших хлопців є можливість бути в церкві. І я дуже вдячний Богу, що є такі, і були такі, є такі бійці, які шукають церкву. Це зараз і тут, на Донеччині, дуже багато євангельських церков. От. Я не стикався з тими хлопцями, які терпіли кораблекрушення, як то кажуть, в вірі. От. Були випробування.
були випробування для їх переконань. Я зустрічав наших братів, які шукали церкву, які знаходили, які підтримували свій духовний стан, відвідуючи церкву, спілкуючись з братами, з сестрами. Я дуже вдячний Богу, що в багатьох із наших братів є їх земляки, волонтери, які приїжджають, які підтримують і надають допомогу. Це дуже класно. Да. 52 загиблих, із них 5 діти, сотні в лікарнях. Сьогодні напередодні вранці російські терористи пустили 2 ракети .У із окупованого Шахтарська по залізничному вокзалу в місті Краматорськ. В цей момент відбувалася евакуація цивільних і зібралося понад 4 тисячі людей. Давайте. В цей день, коли був прильот по вокзалу, також ми мали інваліда одного саджати на цей поїзд. Ми з чоловіком затримувались трошки. Нас там попросили заїхати, забрати ключі. І ми ось ці там декілька хвилин, ми, виходить, я йому ще кажу, поїхали на обратному путі заберемо. Він каже, ні, зараз вже заберемо і поїдемо. І ось якраз ми були, під'їжджаючи там. І ми якраз там було, це як все сталося. Ми туди приїхали, зрозуміло, що ми вже нікого нікуди не саджали. Там церква є, Ковчег Спасіння, там як шелтер такий. Там можна було похарчуватися або зігрітися, коли на вокзалі це було дуже багато людей з дітками. Там можна було якийсь час або медичну допомогу отримати старим людям, в кого там тиск, або там ще якісь проблеми. І ми всі, хто був там, трохи такі незначні поранення, всіх туди, там оказали первинну допомогу. І ми, виходить, в мене є права в сина, в чоловіка. Ми взяли 3 автівки, там 2 наші були, і 1 там ще у людей взяли. Ми під'їхали туди, загрузили всіх, хто вмістився до нас там з дітьми. Хлопчина один був, в нього дружина і теща загинули в цей момент на вокзалі, а він з 3-річним хлопчиком лишився. Ми їх забрали, там ще декілька, 3 машинами, і ми поїхали розвозити їх в Кропивницький, Дніпр, до Києва. Ми доїхали до Києва, розвезли цих людей. А скажіть, як взагалі, ви розказуєте, все так швидко, зрозуміло, ніби дії скоординовані. Насправді, воно ж, мабуть, не так було, як в той день відбувався. Я не знаю, як... просто я сама по собі, у мене навіть посвідчення волонтера написано координатор проєктів. Для мене, в мене є така, слава Богу, Господь мені дарував таке знання, в мене це дуже швидко виходить. Якщо мені там якесь питання, все, я вже знаю, так, треба туди позвонити, треба там спитати, якось отак от. Плюс у нас 14-й рік. Ми вже були, трошки такі навчені, евакуації, наданню допомоги. Просто коли всі ми дізналися з новин про Краматорськ і дивилися ці там страшні фото, коли навколо багато людей, які загинули, ти втрачаєш дар мови, ти нічого не можеш робити. Так, люди різні, по-різному стресові ситуації сприймають. Наприклад, я спочатку вирішую проблему, а потім в мене ці відходняки, мене може трусити, мене може погано мені навіть може бути, я там посидю, прийду до тями, якось це. У мене, допустим, чоловік, ми як приїхали на вокзал, все це побачили, він бідний, його почало трусити, він білий весь зробився, я йому водички, все, кажу, поїхали. Буквально за 10 хвилин така пробка організувалася на виїзд з міста, після цього прильоту, прям з машини так невозможно було. І я розуміла, що ми тут до вечора простоїмо, якщо будемо чекати, то я попросила хлопців з поліції, вони нас конвоєм вивели в ці 3 машини, і там ще одні за нами, сказали, можна ми з вами від церкви відсіля. І вони нас вивели за блокпост, і ми вже їхали потім. Реальність життя в місті, яке знаходиться біля фронту. Тобто воно, по-перше, скоріш за все, переселене військовими, правильно? Але як із людьми, які тут живуть, цивільні, які залишились, які не поїхали? Яка це колаборація? Про що це взагалі?
Я скажу, що я мало спілкуюся, тобто з місцевим населенням, але один момент було, коли ми з другом стояли біля машини, і бабця, ну там жіночка приходить, купіть пиріжки. Говоримо, та ми не хочемо їсти. І вона, а чого військові купляють якісь там бургери, шаурму, а в мене там пиріжки не купляють, дайте хоч 10 гривень. Говоримо, ми не голодні. І тут ми відчули на себе всю таку емоцію, злість, а чого ми не голодні? А було би добре, якби ви були б голодні. І для мене це такий момент, ми там з другом, з Віталіком, ми зі Західної України, ми тут умовно вигрібаємо по чорному, а місцеве населення, тобто ті жіночці було б вигідніше, щоб ми були голодні, щоб армія українська була голодна. І для мене це було, як так? Я так і сказав, замість того, щоб порадіти, що солдати тут, вони умовно мають що їсти, все в них відносно нормально, тут, і просто порадіти, що солдат там, який тут є, він забезпечений, він ситий, тут такі, було би добре, якби були б голодні. Тому, може, тут в мене такий негативний досвід, але в цілому... Напевно, я менше перетинаю. В зв'язку з родом служб, тобто з цивільним населенням, єдине, що ми перетинаємося з цивільним населенням, це коли щось треба там купити, напевно, в магазині. І все. Тобто більше такої допомоги. А чим це місто, якщо так по твоєму спостереженню, може відрізнятися від тих міст, в яких мирно? Окрім розуміння того, що тут може прилетіти частіше, ніж тут треба там? акуратніше дивитися на дороги. Своя специфіка, коли місто насичене військовими машинами. Трошки треба бути більш акуратніше їздити і переходити дорогу. Будемо говорити по правді. Де там приходять військові, зразу оренда житла зразу піднімається. Тобто там є військові, значить вони там мають якісь забезпечення, все. Тобто якісь там ціни задираються. Воно не стало гірше, так? Це тут як в такий райський куточок такий. І усі, тут дуже багато солдатів. Бо це такий затишний, що у 2014 році усі міста навколо постраждали, а наше найменш. Ага. Так? І сьогодні, на сьогоднішній день Константинівку обстрілюють, і Краматорськ, і Слов'янськ. А у нас дуже мало цивільних людей загинуло під час війни. Десь 5. Чоловік 6-7, там, да, так, дуже, за 1,5 роки, да, це дуже малий відсоток такий. Багато, звісно... Як у Бога за пазухою. Так, ми навіть не розуміємо, чому так. Гадаю, що це Господь нас береже. Я Дружковку всегда любил, мне нравилась Дружковка. Но когда началась война, то обострилось это отношение. Даже мы ехали в Киев. Раніше їздив, а зараз їду по Україні. Яка Україна гарна, яка красива. Подсолнухи, там, все. Поля, смотриш, дивуєшся. По-інакшому сприймаєш це все. Да, і християнство по-інакшому. Бог использует нас. Я так благодарен, что я попал в эту сферу. Мне уже практически 60 лет. И уже, казалось, вся деятельность уже должна замирать. Да. А тут такое, и ты попал в эту волну, где ты очень нужен. Ты понимаешь, что этим Богу служишь. Людей к Богу приводишь. Когда приходишь в зал, там полно людей. Ты понимаешь, что ты стал этим проводником Божьего тепла, Божьей любви, заботы. И когда я приезжаю, допустим, воду привожу куда-то, а люди просто счастливы, они видят меня и уже счастливы. Вони кажуть, ми чекаємо вас як Бога. Да. Порівняли. А дивіться, класно, але все одно ж страх є. Ні, немає. Коли так гучно там щось вибухне, трошечки страшно, а так ні. Я как-то вообще спокойно к этому отношусь. Я даже в Нью-Йорке попадал под обстрел. Я воду разливал, и буквально на эту улицу прилетело. Когда я разливал, там, где я стоял, туда прилетело. 15 минут прошло буквально, а я уже на другой стороне улицы был. И меня это даже, наоборот, завело как-то, да. У вас в іншу сторону це працює. Да. Ми зараз знаходимося в місті, яке таке достатньо небезпечне, недалеко фронт. І тут багато живе військових, ви, певно, з ними спілкуєтесь. Чи чули ви їхні думки про те, що вони думають про життя там, в більш мирних містах, в тилу? Думки різні, звичайно. Хтось, наприклад, приїжджає додому і каже, я хочу вже назад, тому що я там не можу. Хтось, навпаки, каже,
кажемо, що тобі привезти? Кажу, там квиток додому в одну сторону, хтось стомився. Ось. Але мені саме більше сподобалась одна думка. Колись ми підвозили одного військового з Рівненської області. І ми кажемо, як ви? Бо ми якраз проїжджали через Київ, і там така гарна атмосфера, люди гарно себе почувають. І я кажу, як ви це все сприймаєте? Рік фактично під обстрілами. А він каже, я для себе вже прокрутив це в голові, коли мав їхати в відпустку. Каже, і я для себе знайшов рішення. Я там для того, щоб тут було так, як тут. І тому, коли я приїжджаю сюди, я розумію, що, значить, моя робота там, вона успішна. І, мабуть, це найкраща відповідь, яку я почув, тому що це дає можливість людині, по-перше, відчувати себе важливим і розуміти, що він робить важливу працю. І друге, ось цей спокійний тил – це є свідоцтво того, що війна, вона на цій лінії, а не десь зараз набагато далі, де вона і була вже раніше, але перемістилась сюди. Це найкраще, що я чув. Коли ти приїжджаєш зараз додому, є в тебе така можливість, наприклад, да, в будь-яке мирне місто, що ти відчуваєш? Ну, що мені все одно треба буде повертатися. Тобто, все одно ти акумульований. Тобто, в тебе зараз є можливість, хай мене моя дружина пробачить, вона знає оцю мою там погану сторону. Замість того, щоб там повністю віддати себе сім'ї і дітям, я розумію, так, мені зараз треба, щоб була зремонтована машина, якесь спорядження докупити, бо я знову маю повернутися. І ти все одно якось в телефоні подумаєш, тобто тебе можуть викликати, або щось треба там відповісти. Тому... Я, коли повертаюся додому, відчуваю, мені зараз треба знов назад їхати. І тому треба максимально підготуватися. Ти не сприймаєш це як відпочинок, ти сприймаєш це як підготовка до повернення. Напевно, десь так. А що ти відчуваєш, коли спостерігаєш за життям? Я не скажу. Тобто є якісь моменти, я просто сконцентрований, щоб я нормально підготувався і отримав там якісь мінімальні задоволення. Тобто там гарно поїздив на машині, на дружиніній машині, відчув там задоволення, швидкість, от такі моменти. Тобто, знаєш, чому я це запитав? Тому що ми знаходимося в одній країні зараз, але в інших реальностях. Ну, це факт. І для мене, як для людини, яка живе в Києві, щось та відчуває, але зовсім не те, що відчуваєш тут ти, важливо розуміти, що я можу робити, або що я можу не робити, щоб не нашкодити тобі і твоїм хлопцям, які живуть тут. Я розумію. Тобто для мене, мені безпечніше, коли я повертаюся там в мирний, якийсь там додому на якийсь короткий період, не сильно вникати, що робиться вдома, щоб там не розчаровуватися, не осуджувати, не думати, чого я там, і мої хлопці там, а ви тут. Тобто, напевно, з якісь моменти профдеформації, коли там в останній момент приїжджав у Львові, я там когось чекав, я розумів, цей підходить, цей може бути піхотинцем, цей на зв'язок, цей водієм. Тобто підходи. Можна призвати. Тобто я бачу, таку. Тобто, коли я дивлюся, я зразу дивлюся на людину, призовник, не призовник, як її можна застосувати в військах. А що тебе найбільше дратує в той момент, коли ти в Львові знаходишся? Напевно, об'єктивно, я нікому не говорю, що я є. Я нікого не хочу бачити. З різних там знайомих, друзів. Тобто для мене пріоритет моя дружина, сім'я, і може якісь близькі друзі, дуже часто це пов'язано там, щоб підготуватися до етапу війни, поремонтувати машину чи якийсь момент. А так, тобто я не маю ресурсу з кимось там бачитися. Для мене важливо виспатися, підготувати себе і віддати себе дружині. Так. Я не знаю, як хто ставиться, я ставлюсь нормально. Ну а що, їм сісти і посипати голову попілом? Життя має тривати. Мені сподобалось, я відео якесь дивилася, якийсь кореспондент, або хтось поїхав до Ізраїлю і питав, як вони стільки років під час війни виживають. І він каже, треба просто жити не тому, що, а вопреки. Ось вас б'ють, а ви маєте жити, ви маєте посміхатися, ви маєте робити далі роботу, не опускати руки, не сипати попілом голову, не там десь кудись бігти, а жити ось тут, сьогодні і зараз, жити. Тому якщо люди там живуть, в них є мирне життя,
Я проти нічого не маю, і це добре. А якщо вони ще щось роблять для того, щоб в нас настало мирне життя, то взагалі суперово. Да. Нам нравится, мы были в Западной Украине, вот в Киеве были, да. Ну, хорошо, там затишно, да, особенно в Закарпатье, когда были, там вообще такого, да. Там только, когда ходят, повестки раздают, то бачишь там что-то такое. А так, конечно, мы хотим, чтобы быстрее все это закончилось, от, як найшвидше, тому що ж страдань много у людей. До вас, певно, приходять не просто за їжею, а й просто поспілкуватися. Так, у нас же тут же і приїжджають волонтери, приїжджають капелани. Зараз капеланів багато дуже. Ну це ж у нас такий притулок, це ж дитячий, це будинок такий, часть церква, а часть ось ця, де ви були. От це вот укриво все. Так, це ж дитячий притулок, і тут були сім'ї, ми також прийомна сім'я, ми патронатна сім'я, у нас нам дають дітей, у нас є прийомні діти, і також сім'я жила. І коли розпочалась війна, і такий був указ, щоб усі патронатні ДБСТ, усі виїжджали із дітьми, бо діти належать країні, і щоб вони не попали під обстріли і все таке. І сім'я виїхала, і зараз це ж ці квартири пустують, ну як пустують, від дітей вони вільні, а сюди приїжджають до нас дуже багато капеланів, волонтерів, отакі. Поначалу переселенців, ну от ті, хто забирали. То це місце служить тим, хто сюди приїжджає. Так, та у нас тут завжди хтось є. От, друзі, знаєте, ми з командою виділили в Краматорську момент, що справді тут йдеш і дуже комфортно і затишно, дуже гарно. Не так багато людей, звичайно, як в мирних містах, але перед тим відчувається спокій. Проте, буквально пройшовши пару метрів, можна натрапити на так званий артефакт російського миру. І за моєю спиною знаходиться піцерія Ріо, яка 29 червня 23-го року була обстріляна ракетою «Іскандер». І тут загинуло 12 людей. 3 з цих людей – діти, і ще 60 осіб тоді отримали поранення. Учора ввечері росіяни запустили по місту 2 ракети. Одна поцілила у самісінький центр міста, у піцерію, в якій було повно людей. Стеля та стіни обвалилися, і під завалами опинилися десятки людей. Рятувальники витягали їх цілу ніч. Ми бачимо, як рятувальники виносять людські тіла. Ми не знаємо, але сподіваємося, вони живі. Ребенок остався. Як вас звати, скажіть? Мене зовут Юля. Скільки років доньці? 23. Як сказав той, хто наводив сюди цю ракету, що він прийшов, сфотографував це місце, відправив російським спецслужбам, і вони майже відразу вдарили сюди ракетою. І за моєю спиною ми можемо бачити наслідки цього удару. Тут навколо вибиті вікна в людей, приміщення ззаду просто не існує. І ось тут рідні та друзі тих, хто загинув, зробили такий маленький меморіальний комплекс, де, скоріше за все, з цього закладу залишилася табличка «Зачинено». Вам страшно бути тут? Це теж таке, страшні бувають ситуації якісь, можливо. От, але чи є такий якийсь страх, коли їдеш? Напевно, що ні. Якогось страху немає. Не через те, що я безстрашний, просто якось це не звертаєш на це увагу, наприклад. Тут може бути декілька варіантів. Або ти дуже абстрагувався і просто звик тут жити, або просто розумієш, що там десь небезпечніше, а тут спокійніше. Як у вас? Да, мабуть, так. Тому що ти собі знаходиш відповідь, що немає зараз дуже спокійних місць аж. Це по-перше. По-друге, колись моя дружина завжди казала, питала неї, чи вона не боїться відпускати. Ось, вона колись собі десь там вичитала таку фразу, і вона мені теж дуже сподобалась. Вона така, можливо, дуже вважається правильна. Але вона каже, що найбезпечніше місце в центрі Божої волі. Якщо ти робиш те, що ти вважаєш, що це Бог цього хоче, то там найбезпечніше. Якщо ти займаєшся чимось не своїм, то навіть можна вдома попасти в ситуацію, де твоє життя
припиниться. От, саме тому, мабуть, це питання не того, що ти їдеш, чи ти робиш, чи ти боїшся, питання, чи ти бачиш цей поклик Божий. Якщо ти йдеш за покликом, ну, то ти це робиш. Це по-перше. По-друге, я завжди собі, коли теж прокручував це в голові, завжди розумів так. Я живу в ситуації, коли в мене є вибір. Тобто я можу поїхати, сказали щось, я можу уїхати. Але більшість чоловіків, які тут, вони тут не мають можливості залишити це місце, коли якась більша небезпека. Саме тому це питання, воно дуже таке, скажімо так, ну, двостороннє. І я не в не найтяжчих обставинах, да. І переді мною стоїть не найбільший виклик якийсь. Тобто є багато людей, більшість, мабуть, з тих людей, які тут, вони перед більшими складнощами зустрічаються, ну, чим я, наприклад, чи будь-хтось такий схожий на мене. Для мене, що такий великий страх, це чи там втратити сім'ю і в якийсь момент зрозуміти, що там моя дружина з 2 маленькими дітьми не вигребе. А все, що там зв'язано з таким моментом, то для військових, ну, тобто навіть якби умовно, гіпотетично, щось би прилетіло і мали б якісь поранення, тобто для мене би полегшилось життя. Від мене би забрали, наприклад, попадаючи в госпіталь, від тебе забирають особовий склад, ти ні за що не відповідаєш, ти можеш нормально спати, не дивитися в телефон. Ну, тобто, в тебе життя може покращитися. Тобто в тебе появляються там ще якісь там екзотичні продукти, є можливість, щоб до тебе друзі вільно приходили. Тобто є, напевно, різного роду поранення, але був момент, поранення там в квітні в Попасній, це для мене був просто умовно подарунок від Бога. Бо я лишився живий, в мене появилася вода, в мене появилися мандаринки. Ну, я мріяв умовно про той момент. Ну, мандаринки в мене забрали особовий склад. Тобто в моє життя в 10 разів покращилося після поранення, ну, умовно. Я там через 30 днів зустрівся з дружиною і з дітьми. Ви дивитесь тут на це зовсім інакше. Бо для нас поранення, коли там чують цивільні люди, то це супер погано, нічого хорошого в цьому немає. Ну, я не можу сказати за всіх, я можу сказати за себе. Ну, поранення деколи треба заслужити. Тобто в деяких ось моментів, що поранення, все, ти зашарився, ти поїхав додому, умовно. Тобто є різного роду поранення. Є поранення, ну, і різного тяжкі. Унікальний хлопчина познайомився там на початку війни, ну, просто унікальний, розумний, начитаний. І коли я його десь сам бачив після поранення, питався, як ти себе відчуваєш? Він говорить, ну я себе відчуваю як людина, в якої там півчерепа нема. І я його розумію. Я десь пробував його десь підбадьорити в тому моменту, що дивись, все одно ти в кращій позиції. Бо багато з тих наших хлопців, з якими от ми з тобою служили в підрозділі, все, їх не, ну, вони вже ніяк себе не відчувають. Тому, умовно, завжди можна, ну, тобто завжди є гірша ситуація. Тобто доводиться тобі, спілкуючись з хлопцями, приводити ось такі навіть приклади, да, в порівнянні, що комусь ще гірше. В кожному по-різному. Я не говорю, що завжди ті приклади спрацюють. Тут от треба від ситуації. То, що я йому там, ну, не завжди, що я йому скажу, слухай, чувак, ну, комусь взагалі труба ще гірше. Воно не завжди поможе. Тому тут вже десь залежно від ситуації. В нас зараз, я тобі скажу так, спокійно. От зараз вже десь тижня 2-3 в нас спокійно. В нас навіть зараз не чутно ось Бахмутський напрямок. Якщо коли його били сильно, то в нас тут дуже чутно було. Це сидиш, ну, гу-гу-гу-гу-гу постійно. Ну, якби зараз відчувається більш Константинівка, їм достається, ну, багато. Лиманський напрямок, Лиману, Святогірську, там, якщо поїхати, там, ну, дуже це чутно. В нас от 3 тижні, ну, слава Богу, спокійно. В нас відчувається тільки тим, що дуже багато військових, вони неофіційно так кажуть, що Краматорськ – це столиця війни. Да, ну, якби, в нас ми помітили це, до речі, що на вулицях практично немає людей. Військові, тільки військові. Ну, я люблю так жартувати, кажу, у нас зелене місто не тому, що там дерева ростуть, а тому, що в зеленому Багато людей, да, виїхали з Краматорська? Багато. У нас 80% населення Краматорську – це військові. У нас залишилися старі люди і не зовсім благополучні, скажімо так. Такі з родинами, але, ну, багато. У нас навіть зараз на нашому посілку десь близько 2000 дітей. Тобто є з ким працювати. Більше 6000 населення в нас тут. Це місцеві, це я не рахую переселенців.
Це ті, що місцеві, а є ще і переселенці, то десь і це тільки посілок без міста. міста. Наскільки я розумію, церква і влада в цій ситуації співпрацювали добре. Так, вони навіть нам подяки волонтерам, ті, які з-за кордону привозять гуманітарну допомогу, через нас працюють. Вони подяки надали, і вони нам сказали, що завдяки цій ситуації вони зрозуміли, наскільки саме протестантські церкви готові допомагати, дійсно допомагати людям. Бо, каже, з православних церков прийшли і кажуть, дайте нам гуманітарку. А він каже, у вас це платно, і ви ще приходите, дайте. А тут все дають безплатно, допомагають безкоштовно все людям, і ще і нам допомагають місту. С одной стороны хорошо, с другой стороны они были не очень довольны, потому что когда мы воду возили, мы мешали, там уже был такой девиз с города всех выселить. И писали, что в зиму и канализация не будет работать, все, заделают, замуруют. Не буде. Да, все, чтобы все выезжали. А чому? Буде дуже небезпечно? Так, казали, що буде окупація. Готувалися до всього. Ну, одна причина, щоб небезпека, а друга, щоб не мешали воєнним проводити. Тоді ж воєнні писали, що ви нам заважаєте, поэтому... Ну, а людей, не всякий человек может так просто сесть и уехать. Ну, звичайно, так. Поэтому они тут остаются, и нам нужно было как-то... Но зато, когда мы начали воду возить, у нас церковь людьми наполнилась. У нас полный зал стал людей. Тобто ви змогли з ними знайти точку перетину? Да. Я вот сейчас скоро, я воду вожу Константиновка, Сантуриновка, там, где ближе к Бахмуту, потом Нью-Йоркский вот этот вот райончик, там поселок Железное, и там, люди близко к фронту, всегда с ними спілкуюсь о Боге, еду, молюсь, Господи, вдохнови, чтобы рассказать людям, использовать ситуацию, потому что мы здесь для этого. А от ви сказали, що думали, що буде окупація. А ви собі взагалі малювали цю картину, що все ж таки вона станеться? Звісно, малювали. Що ви відчували? Наш родственник, Женін брат, рідний, він побував в окупації, навіть був у полоні, і його били, і катували, там дуже страшно, що було. І ми уявляли собі таку ситуацію, що ми будемо тут працювати при окупації. Я даже жене сказав, мені на телефон кнопочний, штук 5, потом побольше симок, чтобы я мог сховаться где-то, чтобы и помогать тогда. Ну а потом, когда воду стал возить, то уже понял, что уже знає кожна собака мені здесь. Уже, якщо що здадуть. Небезпечно було залишатися, якщо була окупація. Коли ми з ним поспілкувалися після полону, він казав, як тільки якісь будуть такі натяки, відразу поїжджайте. Їжджайте відразу. Не треба ризикувати своїм життям. Ну, скажімо так, зараз люди дуже відкриті, і люди дуже пішли до церков. Спочатку пішли за гуманітарною допомогою, але зараз вже тої гуманітарної допомоги немає, що була на початку війни. І вже зараз ми бачимо, що люди йдуть і вони кажуть про те, що ми йдемо, тому що спокій ми можемо отримати тільки в стінах церкви. Більш ми його ніде не можемо отримати. Тому люди вже йдуть для того, щоб вони спокійніше себе відчували, щоб в них було якесь таке безпечне місце. Та для них зараз церква. Дуже багато питань про Бога вже стає. Хто такий Бог, чи можемо ми його побачити, як ми можемо з ним спілкуватися, де ми можемо з ним познайомитися, чи можемо молитися, окрім церкви, десь в іншому місці, що для цього треба. Такі вже питання більш, коли Господь касається людей, вони вже більш наближаються до нього. Тому це вже в нас, ми бачимо вже той контингент церкви, до нашої церкви, мінімум приходиться десь 200 людей зараз. В нас було 200 людей в церкві, 150 виїхало, 50 залишилось, але зараз ще 80 в нас вже членів церкви, вже люди, які хрещення в цьому році прийняли, так? І є люди, які там вивчають Біблію, ще не прийняли хрещення, але готуються до того. Діти прийшли на денний центр, батьки привели, у нас там більш 50 дітей на денному центрі займається.
2 групи. Батьки приходили і залишалися. Ми з батьками проводимо роботу. В нас батьківські такі групи. Я зараз трохи ми такі канікули зробили, ну тому що всі канікули зробили. А так, в нас батьківські групи, з ними ми займаємось. В нас є дуже класна така теорія, основана на взаємовідносинах довіри. Ми по цій програмі працюємо з дітьми. Багато чого ми беремо з цієї програми, так скажемо. Я так зрозумів, у вас друзів військових Дуже багато. Дуже багато. Дуже багато. Можна сказати, що церква стала, взагалі межа якась стерлася, да? Між військовослужбовцями, солдатами і церквою. Це вже так, у нас одна велика команда. Да. Що одна велика команда, що їм також хочеться. Ось вчора Володимир Маркянович мав бесіду. Вони хочуть, ось той хлопець, який вчора з ним спілкувався, він раніше, бувало, то приїздили спочатку за гуманітаркою, або за їжею, там таким всім. А потім він уже приїжджає і каже: Ань, можна я просто посидю і побалакаю з тобою? Йому просто хотілося з кимось іншим поговорити, не військовими і не таким. І вчора він був дуже задоволений, з пастором поспілкувався. І в нас ще хлопці з Луцька приїжджали, капелани. На подвір'ї в нас ставили гриль, каву і запрошували хлопців. Вони приїздили, мали тут спілкування, таке каву, барбер приїжджав, стриг їх там, все це в церкві. Такі питання ставлять, як прощати, за ту ж мову. Або я їх тут всіх трошки перевиховую. Вони ж ругаються всі матами. І я ж кажу, в церкві не можна. Потім, якщо чую, то і вони вже так, Анна Олександрівна, вони так приколюються з мене. Анна Олександрівна, що я ж їх сварю все одно. І то по губах собі, то я кажу, я вже краще, я вже менше ругаюся, або ще щось. Я кажу, ви ось як ругаєтесь, кажу, чим ви краще за них? Вони взагалі на ньому розмовляють. Чим ви краще? І я їх так трошки перевиховую, щоб вони нормально розмовляли. Воно ж приємно спілкуватися з людиною, коли вона нормально розмовляє. З приводу людей, ось ці, які, ви кажете, наповнилася церква людьми, там, ви співпрацюєте з ними, коли вони до вас приходять, да, щось там беруть. Як люди змінили своє ставлення до церкви? Тому що вони ж давно знали, що ви існуєте, так, да? Так. А от під час війни вони прийшли. Деякі не знали так, побоювалися, а деякі знали, що церква та церква. А ми для них були як такий маячок. Вони весь час за нами спостерігали. Якщо ми кудись їдемо, вони вже чутки таки розповсюджили, що ми вже кудись уїжджаємо, вже самі хотіли вже їхати. Тобто ви для них авторитетом стали? Так, виходить, що так. В домі, оце п'ятиэтажка, там дідусь лежить, такий. І він попросив жінку свою, щоб до вікна сюди поставили, і він завжди наблюдав за їхньою машиною. Ага. Як машини не є. Як тільки Женя сів у машину, поїхав, все, він кричить. Вони поїхали, піду, знай куди, де, що. Так, і вони так рівнялися, що, як кажуть, якщо ви поїдете, ми слід за вами. И такие слухи, вот к нам начали только одному. Там военные, кто-то подъехал, даже поставили БТР за территорию. Это только первый БТР, уже чутки, что все, тут будут военные, нас уже выселяют, отсюда выгоняют, и они уже не знают, что робити їм. Тобто вони до вас якийсь певний такий довіри, кредит був великий, да? Великий, так. І зараз це зберігається, і з багатьма ми спілкуємося, і вже такі навіть як рідні стали для деяких. Це вже не вперше тривога застає нас саме під час знімань, але коли ти знаходишся в Краматорську і чуєш це, то відчуття трішечки інакші. Про що ви мрієте? Що б ви хотіли тут втілити, або не тут, або, можливо, в іншому якомусь регіоні, але в контексті вашої діяльності під час війни? Я не знаю навіть. Всі мріють про перемогу. Так само я мрію про перемогу. Ось. Але, якщо чесно, ще раз хочу сказати, що моя найбільша мрія, щоб через це служіння люди побачили церкву.
щоб люди побачили церкву. Ми завжди говоримо, що це не я приїхав там волонтер. Церква нас відправила, церква нас спорядила, церква купила, церква допомогла, церква оплатила дорогу. І ми тут, тому що за вас моляться, переживають і направили нас, щоб побути з вами і допомогти. Тому, мабуть, ось це зміна людей, розуміння, що церква – це люди, які дбають один про одного, люди, які несуть Боже Слово. Ось. І хочеться, звичайно, щоб люди, які будуть мати цей дотик, вони могли Царство Боже отримати. Ми дуже хочемо зробити такі мобільні бригади, які б могли б проводити терапевтичну роботу там, де немає можливості. Ну, наприклад, ми хочемо взяти такі машини, мобільна бригада, ми їх обучимо. І ця бригада буде виїжджати на села. В нас є там Софіївка, Ніколайполь, Райський, Гарняк, куди будуть приїжджати ці бригади, і ми будемо проводити таку терапевтичну роботу, групи підтримки з тими людьми, які залишаються недотичними, скажімо так, до допомоги. І також ми хочемо зробити тут цю площадку, гарно зробити, щоб ми могли тут відкрити такі секції спортивні, тому що в нашому місті це зараз теж закрита тема. Ми хочемо, щоб тут були футбол, волейбол, баскетбол, і щоб ті діти, які б займалися, ще більш дітей, підлітків, дорослих, молодь сюди зачепити, щоб вони могли займатися спортом. Причому поправляти своє фізичне состояння, своє психологічне здоров'ячко, і ще й, щоб ми могли говорити про Ісуса Христа. Клас. Я хотів би, я особисто переконаний, що перемога і успіх складається не тільки з особистої підготовленості людини, не тільки з єднання і згуртованості нашої, але з того, щоб була ця Божа присутність. І для мене найвищою такою нагородою є, коли люди звертаються до Бога, коли розуміють, що без Бога вони нічого не можуть робити, коли вони звертаються до Бога в молитві, коли посвячують своє життя Богу. Це та складова, яка надасть і надає нам перемогу. Це моє покликання, це моє бачення. Для того я в війську, щоб дбати про цю Божу присутність. Це моя мета і моя цель. Я хочу повернути недільну школу в церкву, тому що в нас, скажімо так, лишились бабусі, в нас нема музичного служіння. Я всіх, хто приїжджають, кажуть, ми місіонери. Кажу, випишіть мені хоч одного місіонера, музиканта в церкву, кажу, щоб він приїхав хоч трохи нам музичного служіння додати. Ми співаємо. Все добре, в нас служіння проходять, люди йдуть, слово слухають, все. Але не вистачає цього всього, не хору, нема, не групи співочої. І недільної школи поки що нема, бо не можна було збиратися деякий час. Потім і займатися. Я просто одна не встигаю. Це то треба їхати, то треба приймати, то віддавати. І складно. Я розумію, що я не потягну зараз сама це все. То я мрію, щоб сюди повернулись хоч трошечки служителів, таких, які будуть молодіжне служіння. Є молодь, є в нас можливості, ось тенісний стол поставити, каву, якусь там чай, якесь спілкування, гітари, музичних інструментів. Нема кому робити. Плани мрії повернутися до дружини, до сім'ї, живим, здоровим, і просто, щоб було там весь підрозділ гарних, здорових, толкових людей. От мене питають, що тобі треба? Я говорю, нам треба людей. Нам просто треба людей. Нам не треба, звичайно, завжди є потреби. Машини, дрони, це все є. Нам просто треба людей. Толкових людей, які можуть прийти, і ми їх можемо застосувати. Просто не вистачає людей. Коли ми кажуть, що тобі можна зробити, що тобі привезти? Привезіть просто людей. І тут іде, коли люди починають відчувати себе видно, чи там думають, що я їх зараз щемлю. Там нам просто треба людей. Просто треба людей, які можуть осилити. Я навіть не говорю про заміну. Просто докомплектувати підрозділи. Завжди є нехватка толкових людей.
просто толкових, порядних людей. І я тут не говорю за спеціальність, бо буде толкова людина, вона себе знайде в службі в армії, вона буде добре виконувати свою роботу, неважливо, на яку би за неї поклали. Тому там ми деколи насміялися, нам там чи вибір, наприклад, пікап, чи 5 толкових людей, то, звичайно, 5 толкових людей, побуде одна нетолкова людина, і пікап вгоробе, і не буде ні пікапа, ні людини. Ну, наверное, самое важное, чтобы наше служение приносило результат, да, какую-то пользу, чтобы было много людей спасенных, чтобы люди изменили отношение к церкви, да. Для нас це дуже важливо. Мечтаем быть полезными везде, во всем, где мы только можем. Ну і ще наша дуже велика мрія, щоб скінчилась війна. Так, це спільне на всіх. Так, да. так. Рівно рік тому ми почали знімати проєкт «Як ви там» і точно не знали, куди він нас приведе. Сьогодні ви подивилися 10-й і останній епізод першого сезону. Ми знімали його на Донеччині, і саме ця поїздка допомогла мені розбити дуже багато стереотипів і шаблонів. В принципі, як і кожна поїздка у нове місто і знайомство з новими людьми, допомагає ширше і більше зрозуміти, як християни служили і продовжують служити під час війни. Дякую, що були разом з нами і від епізоду до епізоду залишалися постійними глядачами, насолоджувалися і надихалися тим, хто почув голос від Бога і справді почав діяти у своєму місті. Я дуже надихаю вас сьогодні не сидіти, склавши руки, не мовчати, не забувати, що війна триває, і робити все можливе від вас. Якщо раптом вам не буде вистачати для цього мотивації чи натхнення, обов'язково подивіться будь-яке місто, познайомтеся з будь-яким з наших героїв, і я впевнений, вам точно стане легше. Не забувайте підписатися на цей канал, залишити свій лайк, написати комент під цим відео для того, щоб допомогти нашому проєкту розвиватися. Почуємося у нових проєктах, побачимося у нових епізодах. До зустрічі!